Зранку 19 березня волонтери привезли хліб до міського терцентру. За словами першої заступниці директора закладу, близько 2000 буханок. Їх мають рознести соціальні працівники самотнім пенсіонерам. Для цього задіють 500 працівників терцентру. Ми стараємося зараз. Ми намагаємось максимально огородити бабусі дідусів, щоб вони не виходили на вулицю без нагальної потреби. Зараз завдання номер один – максимально забезпечити їх продуктами першої необхідності, щоб вони сиділи вдома і берегли себе і своє здоров'я. Нам надали 2000 буханок, які ми розвозимо по всьому місту, по 8 районах. В понеділок, я думаю, це буде вже не 2, а 4-5 тисяч. Крім того, ще будуть продуктові набори, які вже фасуються. З 18 березня вони вже розвозяться. На сьогоднішній день це близько 600 продуктових наборів з продуктами першої необхідності. Крупи, макарони, масло. Крупи, макарони, масло. Валентина Прокудіна – соцпрацівниця вже 10 років. Каже, щодня допомагає самотнім пенсіонерам, приносить продукти та спілкується з ними. Одна з її підопічних – Валентина Костянтинівна. Жінці важко самій ходити. Цього разу соцпрацівниця принесла їй хліб. Усього має обійти 10 пенсіонерів. Я буду розносити, наприклад, сьогодні тим, які знаходяться в одному районі. От вона тут. Далі юних ленінців, далі Корея з краю. Завтра поїду і рознесу тим, які далеко. Тому що, окрім цього, у мене є ще основна робота. У нас по 5 людей щодня. От сьогодні у мене графік. Я обслужила тільки 2. Пішла, взяла хліб, принесла сюди. Мені ще треба забезпечити основними продуктами 3 людей. Потім зайнятися розноскою хліба. Голова міського терцентру Наталія Біневська розповіла, що у Дніпрі 12 тисяч самотніх пенсіонерів, яким роздають продукти. Точну кількість продуктових наборів, які розвезуть, назвати не може. Тому що, за її словами, волонтери постійно привозять продукти. За словами заступника міського голови, їжу розвозять третій день. Почали поступати пропозиції, обговорюватися з громадськими організаціями, з політичними партіями, хоча я зараз не буду їх називати, тому що коронавірус – це не місце для того, щоб займатися політикою, ми так вважаємо. І ми по ініціативі нашого міського голови Бориса Філатова, зараз вам розкажуть, як це відбувалося на самом деле, непосредственно, ми запустили проєкт по допомозі громадянам найбільш нуждающихся в помощи. На думку представника громадської організації «Громадський контроль» Дениса Селіна, роздача безкоштовних продуктів – підготовка до місцевих виборів, які мають пройти восени. Я вважаю, що в даному випадку, якщо міський совет хоче комусь допомагати, то пусть приймає єдину програму, условно говоря, на 4-5 років, де чітко прописує критерії, і щоб всі розуміли, а не так, що це в роках, коли дають вибори президента, або коли зараз йдуть вибори в місцевий совет, у нас відбувається, що зараз ми вирішили оказувати допомогу людям. Чому тільки зараз? Продукти закуповують організації, які долучилися до проєкту. З міського бюджету гроші на це не виділяли, розповіла представниця прес-служби міськради Анастасія Поповська. Андрій Космічний, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.